Щопонеділка. У марафоні «Єдині новини». Продовжуємо шукати зниклих. Разом з проєктом Катерини Осадчої «Знайти своїх». По допомогу в пошуках до нас звернулися вже тисячі українців. Відтепер до пошуку зниклих долучились Національна поліція України та Національне інформбюро. Сьогодні наш проєкт допоміг об'єднати тисячі родин. Звернутися по допомогу може кожен, хто шукає своїх рідних. Телефонуйте на гарячу лінію 1648 та 102. Або заповніть заявку в чат-боті телеграм-каналу «Пошук зниклих». Детальніше про тих, кого шукають, на інстаграм-сторінці проекту. Підписуйтеся і дивіться повідомлення про зниклих. Адже будь-хто у своєму місті може впізнати когось із тих, кого шукають. Разом ми непереможні. Слава Україні! Дивіться проєкт «Знайти своїх» з Катериною Осадчою. Щопонеділка о 21:30 у марафоні «Єдині новини».